Дорогі радіослухачі, зараз у нас буде передача «Дискусійний клуб» із нами на прямому зв'язку з України Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система». І я передаю слово. Доброго дня вам. Доброго дня. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім глядачам. Розпочинаємо наш сьогоднішній дискусійний клуб. І, власне, ключовою темою для сьогоднішнього дискусійного клубу є стаття генералів Залужного та Забродського, опублікована на «Укрінформі», де вони говорять про стратегічні, скажімо так, елементи війни. І в цих стратегічних елементах вони піднімають надважливі питання. Я думаю, що окремо саме цю їхню статтю і про що насправді там йде мова, я проаналізую до наступного випуску газети «Сурма», який вийде в середу наступного тижня. А так, в кількох елементах я хотів би назвати, скажімо так, вузлові речі, про які говорять в українському інформаційному просторі вперше. Тим більше про це говорить генерал Залужний, який є командувачем Генерального штабу, який є фактично вищою військовою посадовою особою в Україні. І так, власне, ключові елементи, які насправді суперечать інформаційному полі України, у тому, що озвучувалося до того. Тривалість війни. Надзвичайно важливий фактор, і про цей фактор вперше говориться прямо, говориться від людей військових, а не від псевдоекспертів з розряду Люсі Арестовича, Подоляка та інших прихлібателів, перепрошую за сленг, на зарплаті в Єрмака. Мова йде про те, що війна триватиме досить довго, і до цього треба готуватися. Як мінімум, війна триватиме в наступному році, але навіть при хорошому перебігу війни в наступному році треба готуватися, що і до 2024-го вона перейде. Це дуже важливе, насправді, повідомлення, дуже важлива теза, зважаючи на те, що всякі арестовувачі нам розказували за 2-3 дні, і ще багато різних нюансів. В зв'язку з тим, що війна триватиме довго, постає логічне запитання, яким чином Україна повинна готуватися до перебігу війни, що українська влада повинна зробити на різних рівнях для того, щоб війна була максимально успішна. Коли Арестович підігрівав хвилю ейфорії після відбриття бліцкригу, і 2-3 тижні, перехід в контрнаступ і так далі, це, знаєте, було такий ура-патріотизм, який в багатьох моментах є не менш шкідливим, ну, скажімо так, ніж та сама ватна промосковська позиція. Тому що ура-патріотизм приховує правду. Правда полягала в багатьох речах, в тому числі в повному провалі підготовки до оборони, але також правда полягала в тому, що війна довго тривала, до неї треба готуватися, з точки зору забезпечення як особового складу, так і в першу чергу забезпечення боєприпасами. І дуже важливий ще один акцент, який ставлять генерали Залужний та Забродський, це той елемент, що Україні потрібне своє виробництво боєприпасів. Попри те, що насправді і в часи Порошенка, і в часи Зеленського «Укроборонпром» тільки звужувався, зменшувався, урізався різними механізмами, насправді нас дійсно є великий потенціал для виробництва, зокрема, своїх ракет, і зважаючи на те, що війна буде довготривала, а ракети нам надзвичайно потрібні, то це виробництво треба відновлювати. І не тільки його. Якесь відновлювати, якесь створювати з нуля. Наступний елемент також дуже важливий і, в принципі, дуже суттєво відмінний. Те, про що в всіх своїх проханнях не говорить в такому вигляді Зеленський і не говорив. Власне, Зеленський, в принципі, проваливши повністю підготовку до оборони України, ну, він, можливо, закономірно, що цього не озвучує. Залужний та Забродський говорять чітко, що Україна повинна відповідати ударом на удар. Вводять достатньо цікавий термін як центр тяжіння стосовно московської армії, стосовно московських сил. І як центр тяжіння вони спочатку розглядають Крим і розглядають можливість відвоювання, повернення Криму до складу України в наступному році, і після того переносять аналіз центру тяжіння всієї московської армії. Ну, він, в принципі, є позатериторіальним, з того, що випливає в статті, але вони його переносять на територію Московії і ставлять дуже важливий акцент. Московське населення,
повинно відчути на собі, що таке війна. Ключова перевага Московії полягає не в кількості навіть артилерії, не в кількості армії, а в тому, що вони здатні бити на декілька тисяч кілометрів і здатні фактично завдавати удари по будь-якій точці України, в той час, коли українська армія фактично зосереджена на дальності в 100 кілометрів, що дає можливість розбивати там тилові штаби, розбивати ланцюжки логістики, ланцюжки забезпечення московської армії, але що є недостатнім для здійснення перелому в бойових діях. І в зв'язку з цим ключовим завданням є для України отримання, для здійснення цього перелому, отримання ракет дальнього радіусу дії, в тому числі і на декілька тисяч кілометрів. Для того, щоб російська глибинка відчула на собі, ну скажімо так, відповіді на їхнє зазіхання на територію України. Тоді їхня глибока стурбованість і гордість за московських вбивць і гвалтівників, вона буде носити трошки-трошки інший характер. Цей момент є дуже важливий, тому що мова йде фактично про те, як вище українське військове командування говорить про те, що ми повинні перевести війну, формат війни на території противника. Це дуже важливий і психологічний аспект, і не тільки психологічний. Ну і, власне, я думаю, що його повинні всі почути, ми до цього маємо готуватися. Особливо зважаючи на те, про що я раніше говорив в своїх ефірах, Московія в своєму теперішньому вигляді для України – це екзистенційний ворог. І московський імперіалізм повинен бути зруйнований. Московська імперія в теперішньому вигляді повинна перестати існувати. А для цього нам необхідно, безумовно, діяти на території Московії. Як діяти фізично, армією, ударами, диверсіями, так і дипломатично, фінансово, навіть зброєю підтримувати Чеченську Республіку, Дагестан, інші народи, які будуть запускати відцентрові сили, які в кінці кінців повинні призвести до розвалу Росії в теперішньому вигляді. До цього всього потрібно готуватися. Власне, на цьому я вже далі статтю генералів Залужного та Забродського не буду обговорювати. Більш детально я постараюся її проаналізувати в наступному випуску газети «Сурма», тому для наших слухачів старайтеся не пропустити і отримати свій примірник. На цьому скажу ще кілька слів, перш ніж переходити до формату запитання-відповідь і надати належне нашим слухачам. Смерть англійської королеви Єлизавети – це дуже-дуже сумна подія з огляду на те, що Україна найбільшу свою допомогу, я думаю, отримувала саме від Великобританії, і там, звичайно, вже сьогодні відбудеться коронування, але потрібно розуміти, що відбувається досить велика перестановка сил в найбільшому геополітичному центрі, фактично в єдиному геополітичному центрі, який активно підтримував Україну. Перестановка сил – це, зокрема, і зміна прем'єр-міністра, ну і зміна монарха. Це дуже-дуже такі важливі речі, і, в принципі, про те, як вони відбулися, яке буде ставлення відносно України, про це ми зможемо судити впродовж там найближчих, ну, я думаю, 1,5-2 місяці, ми тоді вже ближче до Нового року зможемо зробити свої висновки. На цьому пропоную переходити до формату запитання-відповідь і надати належне нашим слухачам. Дякую, пане Назаре. Номер студії 773-800-2860. 773-800-2860. Можете нам телефонувати в студію коротко та лаконічно. Задавайте своє питання. Пан Назар на нього відповість. Ну, ми разом, в принципі, відповімо, якщо це буде необхідно. У мене є заготовлені деякі запитання для вас, поки ми чекаємо наших радіослухачів. Перше таке запитання. З'явилася така інформація, що розвідка Британії оцінила загрозу від навчань у Білорусі. Говорять, що білоруські сили не мають, точніше, мають обмежені наступальні можливості. Як ви гадаєте? Так, насправді ця інформація не нова. Британці аналізували білоруські сили і можливості наступу саме білоруської армії ще і раніше, до тих навчань, які зараз проводить Лукашенко. І вони казали, що, по-перше, ймовірність досить мала,
По-друге, що особового складу від 10 до 15 тисяч – це самий максимум, який Лукашенко може задіяти в Україні. Тобто глобально перелому якогось внаслідок цього відбутися не може, це по-перше. По-друге, самі білоруси воювати не хочуть. Власне, ну для розуміння масштабів 15 тисяч, навіть якщо це добре підготовлені війська з, ну, з тою технікою, яка є в Білорусі, це все рівно в порівнянні з тим, що зараз з двох боків на лінії фронту задіяно близько півмільйона ну, солдат і офіцерів, то фактично це не є якесь надзвичайно суттєве чисельне збільшення. Єдине, що потрібно враховувати, що, можливо, зважаючи на контрнаступ Збройних сил України, на те, що зараз на Харківському напрямку відвойована Балаклія і продовжується наступ на Ізюм, а московська армія навіть оголосила евакуацію з Ізюма, і не тільки з Ізюма, з кількох територій поблизу Ізюма, то ну і з аналогічні дії щодо контрнаступу відбувалися певні в Херсонській області, то треба розуміти, що московська армія може попробувати використати і територію Білорусі, і ті незначні сили, які є в самої Білорусі, для повторного наступу на Київ з метою відтягування частини українських сил і зупинення українського контрнаступу на відповідних напрямках. Проте, насправді, ситуація є дуже невизначеною. На Харківщині дійсно українські війська, на наше щастя, здобувають дуже хороші, якісні перемоги, і це пов'язано в першу чергу з нашим командуванням, із паном Залужним, але в першу чергу навіть з людьми, які працюють в штабі саме сухопутних військ України, і там дійсно працюють великі професіонали, які весь цей час в цих гарячих боях знаходилися. А от на півдні ситуація все-таки дуже-дуже загрозлива, і там, навіть згадуючи ту ж саму статтю Залужного та Забродського, можливий наступ саме росіян, наступ на Запоріжжя, наступ на Миколаїв. Ну, а Миколаїв – це фактично ті ж самі ворота на Одесу. Зрозуміло. 773-800-2860. 773-800-2860. До речі, є багато відео в тіктоках. Ну, маю таку заразу, мені дехто поставив на телефон, тому вже не ображайтесь. Де білоруські автолюбителі знімають на камеру свій радіоприймач, і по декількох радіостанціях звучить одне й те саме. Це заклик до того, щоб ніхто не брав в руки зброю і не перетинав кордон Білорусі. І говориться про те, що ворог насправді не Україна. А якщо у них вже немає виходу, і вони все-таки при якісь там, по приказу, чи як це правильно сказати, перетнули кордон, щоб вони опустили стволи донизу і здавались. Ну, така позиція, звичайно, також є. І, в принципі, визначальним насправді для цього, для вступу Білорусі у війну безпосередньо особового складу білоруської армії, я вважаю, були перші кілька тижнів війни. Ці перші кілька тижнів якраз вирішувалося питання, чи Лукашенко, який після протестів фактично повністю опинився в орбіті Путіна і повністю від нього залежний, чи Лукашенко зможе переламати внутрішній супротив, чи не зможе. Внутрішній супротив дуже колосальний, тому що офіцери, в тому числі з вищого командування, писали рапорти на звільнення, відмовлялися йти. Ну, тобто ніхто не хотів воювати. Ну, хтось, можливо, і хотів, але значна кількість не хотіла, і, відповідно, армія була не готова до такого задіювання. І я думаю, що тоді переламати не вдалося, і мені здається, що чим далі, тим можливість такого перелому стає все меншою і меншою. Хоча, звичайно, якось перегрупувати, зібрати в одному місці тих, хто готовий таки воювати, Лукашенко може, і якусь частину там військ задіяти. Але, як я вже і казав, переломного моменту, ну, це не викличе. Скоріше, начіплять їм шеврони Росії, так, щоб, як вже, в принципі, і було. Така насправді, новина.
Тут є важливе уточнення. Насправді частина білорусів приймали участь вже навіть в штурмі Києва на кінці лютого, на початку березня. І про це не поодинока інформація в ЗМІ з'являлася. Про це з'являлася, зокрема, ми в своїх статтях про це писали, де ми інтерв'ю з учасниками, з тими, хто пережив окупацію в Бучі, подавали. І не тільки з ними, але це все рівно, на щастя, було не таке організоване явище. Тобто це були, грубо кажучи, добровольці з числа білоруських військовослужбовців, які по принципу приватної військової компанії Вагнера пішли разом з московськими вбивцями і гвалтівниками на територію України. До речі, частина з них стало добривом. Тому, можливо, це також ще один запобіжник для того, щоб в цілому інші білоруси не хотіли йти в Україну воювати. Сьогодні в Києві є прем'єр Польщі Матеуш Моровецький, і також до Києва прибув от щойно президент Латвії Левіц. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте ціль візиту? Ціль візиту прямо насправді не вказана, але в цілому це такі чергові дипломатичні візити. Власне, ми побачимо найближчим часом, чи буде якесь повідомлення, чи не буде. Зараз, з точки зору міжнародних подій, які відбуваються, найважливішими це буде перший саміт Європейського співтовариства, чи якось так він називається, який буде включати представників країн Європейського Союзу плюс ще кількох, і Україна туди також запрошена в особі президента Зеленського. Це з одного боку. Ну і з іншого боку, саміт Великої Двадцятки в Індонезії, куди запрошений і Володимир Зеленський, і президент Московії Путін. Це дві визначальні події. Стосовно поляків, то тут я ще такий маленький акцент хотів би додати. Позиція президента Дуди і позиція прем'єра Моравецького, вони трошки відрізняються, тому що якщо би президента Дуду я назвав абсолютно, скажімо так, проукраїнським зараз, і в нього в жилах в тому числі тече українська кров, його предки були в тому числі в українській повстанській армії, то коли ми говоримо про Моравецького, він дозволяє собі висловлювати такі достатньо шовіністичні речі відносно України, відносно україно-польської історії. Ну, можливо, це така собі гра в доброго та поганого поліцейського, а можливо, це все-таки кон'юнктура транснаціоналів і московської агентури. Найближчим часом побачимо. У будь-якому випадку можу сказати, що польська більшість однозначно налаштована за Україну, в першу чергу відчуваючи шкірою на собі оце зловонне дихання московського міра і розуміючи, що наступною після України може бути саме Польща, причому, до речі, не так давно, на минулому тижні, заступник міністра оборони Польщі сказав, що вони в своїх планах, в своїх стратегічних плануваннях підготовки армії вважають, що польська армія може бути задіяна у війні через 2 роки. Такі прогнози вони також розглядають за умови, якщо відбудеться негативний сценарій, негативний перелом у війні України проти Московії. 773-800-2860. 773-800-2860. Можете нам телефонувати в студію, задавати своє запитання і задавати тему, яку би ви хотіли обговорити. Це не менш важливо. Пане Назаре, Пісков, а це на минуточку прес-секретар Кремля, відмовився коментувати наступ ЗСУ. Така інформація з'явилась на «Українській правді». Так, він відмовився, він уникнув відповіді, взагалі повністю уникнув відповіді на це запитання. І це показник того, що щось пішло не так. Взагалі, дуже цікавим є, знаєте, таке напівнаукове дослідницьке спостереження за російськими різними пропагандонами, як змінюється їхня риторика. Бо з того ми можемо частково розуміти, як відбувається перебіг на фронтах. І, власне, можна сказати, що те, що відбувається на Харківщині, це те, чого Московія категорично не очікувала.
І я через те не просто так окремо виділяю штаб сухопутних військ і людей, які в тому штабі працюють, тому що ну, фактично це оперативне командування на місцях, високоякісне планування, і це такий неочікуваний контрнаступ ЗСУ, який завдав дійсно значної шкоди Московії, і їхні пропагандисти, які розказували, що все добре, що так звана спецоперація йде по плану, це слова того ж Путіна, насправді виявилися просто не готові, вони не знають, як це коментувати. Думаю, що завтра вже якісь коментарі з'являться. Ну, побачимо, як вони зможуть перевзуватися в повітрі, але в будь-якому випадку зараз однозначно можна стверджувати, що заняття Балаклії, повернення Балаклії – це великий військовий успіх української армії. Також анонсували скоре повернення Куп'янська, але я вже бачив фотографії, де наші військові тримають український прапор біля з вивіски Куп'янська. Так, я також ці фотографії бачив, і московська армія закликала до евакуації із Ізюма, із Куп'янська. Зрозуміло. Наступне в мене таке, до речі, ще хотів сказати, що от є така історія, що усі супутникові телеканали в Криму показують звернення Зеленського до українців Криму з інструкціями щодо деокупації. Такі хакери це зробили, і це вже не перший не день. Всі, але дійсно перелом такий був, і в принципі кібернетичні війська, чи не знаю, як їх правильно назвати, ну час від часу здійснюють такі диверсії, і ці диверсії, безумовно, є дуже успішними. Але в цілому в рамках інформаційної роботи треба розраховувати не тільки на супутникове телебачення, а і на звичайне, і дуже важливим тут є руйнування московської пропаганди. А для цього необхідно зруйнувати одну вишку, яка знаходиться на території так званого ЛДНР, причому її чомусь вперто, я думаю, що не без участі вищого політичного керівництва країни, не руйнували, починаючи з 2014 року. А насправді саме завдяки тому московські канали могли дострілювати своїм сигналом до Дніпропетровської, до Запорізької областей. Це з одного боку, ну і відповідно давати, скажімо так, свої порції пропаганди для, на жаль, ватного населення, яке потім за різне ОПЗЖ, шаріїв і їм подібне голосували. Це з одного боку. І з іншого боку, що цікаво, що відсутність цього руйнування цікавим способом співпала з тим, як ми почали переходити на цифрове телебачення. І в рамках того цифрового телебачення значна частина територій України залишилася без доступу до українських телеканалів, але ловили сигнал російських каналів. Мова йде саме про цю ж Дніпровську область, Запорізьку, ну, само собою, Луганську, Донецьку. І це дуже-дуже важливий момент. І я думаю, що цей момент насправді повинен був би в майбутньому стати предметом окремого розслідування, а як так вийшло. Але хто ж буде з теперішніх чи з попередників це розслідувати, якщо в цьому розслідуванні можна вийти на самого себе? Ну, я трошки пам'ятаю цю історію. Нас переключили, сказали, що аналогове телебачення, воно дуже енергозатратне, і треба переходити на цифрове телебачення, яке буде так само транслюватися з тих самих вишок. Але для того, щоб старенький телевізор, або навіть не тільки старенький, щоб навіть сучасний телевізор міг його декодувати, потрібно або приставку, або таку картку модем. Модуль, він, здається, називається Т2. І ці модулі і приставки в Китаї замовив син, кого ви думаєте? Кого, Петра Олексійовича? Ну, ні, дивіться глибше, Януковича. А, син Януковича? Так. Дуже цікаво. Так, так. І ці китайці, вони йому наштампували, ну, бо як працює? Значить, в українці роблять якийсь винахід і прототип один, одну штучку, наприклад, і китайцям дають інформацію, як її розтиражувати, як на ксероксі, і вони це вже тоді роблять. От. І довгий час не мали змоги декодувати цей пристрій для того, щоб його, до речі, вартість була завищена приблизно так рази 4. А згодом вже навчились китайці це робити, і цей модуль можна
придбати навіть в подарунок, якщо купуєш якусь техніку. От така історія. Я думаю, вам ця історія буде цікава, і ви вивчите її детальніше, якщо вам потрібно. От так от нас це. Так що воно ще від Януковича тягнеться оця, може, і зовсім глибша тема. Тут є ще один дуже цікавий момент, що для мешканців, до прикладу, сільських територій, які, ну, скажімо так, не працюють в містах, не отримували високі зарплати, для них витратити хоча б якісь кошти там на той же ж телевізор, на той же ж декодер цифровий і так далі, ну, це досить таки проблематично, при тому, що московська пропаганда і московські канали надходили безкоштовно. І це дуже такий важливий момент з точки зору і психології, і не тільки психології, і його, безумовно, враховували ті, хто ці всі речі реалізовував. В мене до вас запитання. Може, я ще раз назву номер телефону, може, хтось вже має що сказати. Це 773-800-2860. 773-800-2860. Номер працює, я перевірив, до речі. Дивіться, як ви ставитесь до такого медіаресурсу російського, як «Медуза»? Я не вірю в добрих московських лібералів. Я трохи більш детально знайомий з... Не можу сказати, що дуже детально, але знайомий з внутрішнім політичним колом на Московії. І я можу сказати, що ті, хто на Московії були справжніми московськими патріотами, націоналістами, вони всі загнані в підпілля, багато кого посаджено в тюрми, багато кого фізично ліквідовано. А решту, ну, там дозволені тільки ті, хто був свій для веж Кремля, але подавав таку лібералістичну, скажімо так, позицію. І подання цієї лібералістичної позиції, так, воно в певних сенсах дозволялося, але, знову ж таки, тут ми маємо пам'ятати, що кожен московський демократ закінчується на українському питанні. Тож, до чого я це веду? В них з'явилась така інформація, що ЗСУ можуть зараз оточити на Харківщині близько 10 тисяч, ну, цих орків, чи як це назвати їх, вже неважливо. Путін скликає Раду безпеки десь зараз. Так, зараз, сьогодні в день було повідомлення, що Путін дійсно скликає Раду безпеки, і дійсно я не просто так сказав, що те, що відбувається на Харківщині, для них стало неочікуваним, і це наслідок дуже хорошого, якісного планування нашого штабу сухопутних військ, в першу чергу, і я думаю, найближчим часом ми побачимо і відповідь, і по риториці московських пропагандонів ми побачимо, власне, ну, як вони перевзуються в повітрі. Але ну, я думаю, що контрнаступ ще буде продовжуватися далі, і Росія зараз постарається вивести частину своїх військ, і як наслідок ми звільнимо ще певний відсоток своєї території.